Отож, друзі, наша майстриня Ірина Солнцева вже завітала до нашої студії. Ми будемо робити гарні такі іграшки із шерсті. Я хочу вам показати цю мапочку, вона просто дивовижна. В неї такі волосаті ніжечки, лапки, гляньте, яке в неї обличчя. Навіть наш оператор сказав, що вона дещо схожа на людину, що підтверджує теорію, що всі мапи пішли від людей, або люди пішли від мапи. Отож, що ми будемо сьогодні виготовляти із шерсті? Итак, мы начинаем снова наши поделки из шерсти. Такую обезьяну мы делаем с помощью, опять-таки, нашего любимого валяния. Берем иголочки. Что мы тримаем сейчас в руках? Я вижу, что это або синтепон, або... Значит, мы берем сначала иголки для валяния. Исходники у нас синтепон, это у нас будет набивка и начало нашей мордашки. Мех. Викройки, ножниці, у нас є таке хутро, вже вирізане під викрійку. Да, это немножечко ми відложимо, попозже зробимо. Значить, ми беремо звичайні остатки синтепона. Либо синтепон, оставшийся від покройки курток, либо синтепон просто не листовий. І що ми з ним будемо робити? Беремо іголочку для валяння, укладываємо цей синтепон на подушечку. И начинаем сваливать все это. И просто иголкой мы все это сваливаем в шарик. Для начала у нас будет шарик. Это будет основа нашей головы. Мы это делаем как-то методично, возможно, за какую-то траекторию, або просто бестраекторно, хаотично. Мы просто хаотично проколюем все это, периодически переворачиваем, то есть формируем обычный кругленький шарик. Мы помогаем тем, что мы его еще и трошки сваливаем руками. Ну, это просто, чтобы у нас быстрее изделие приняло форму, да. Постепенно мы выводим из этой формочки морду. Начинаем выводить. Мы додаем до уже сваленного шарика. До сваленного шарика мы уже прибавляем синтепон дальше. И выводим ту часть, которая будет вот на мордашке выступающая. До речі, дивлячись на цю мордочку, хочу сказати, що тут дуже скрупульозна, можна сказати, навіть ювелірна робота. Тому що гляньте, який носик, в нього навіть і ніздрі, і губи мають свою прорізь, очі з повіками, повіки. Я хочу сказати, що їх навіть можна трошки взяти отак і прикрити. Наче закриваються очі, тому дуже гарно. Як це зробити так, щоб... Просто постепенно, періодично ліпити, як із пластиліна. Только мы все это добавляем кусочки синтепона. У нас есть також маленькая мапочка, я так понимаю, она є прототипом того, что мы будем делать. Да, это то, что у нас получится в итоге. Я бачу, мы уже много выводим нос. Бо ж дійсно, друзі, декілька проколів і в нас вже виходить носик. Очі ми також робимо. Формируємо глазні впадини і виводимо губи вперед. Я хочу сказати, що так, дійсно, чимось змахує спочатку на людські риси обличчя, тому що носик, очі. Потім ми їх будемо заповнювати, як я розумію, бусинами, а також різнокольоровими шматочками шерсті, також валяними. Ну, ми робимо для того, щоб немного пішло менше шерсті для роботи. Це як каркас. Робимо основу синтепонову. Так, у нас вже майже вийшла мордочка. Ну, рамки программы обязывают немного ускориться, поэтому мы будем все делать достаточно быстренько. Мы нарываем невеличкими шматочками и просто прикладываем до нашего каркаса головы. Да, мы берем шерсть и укладываем. Выглядит, наче зачистка. Одеваем нашу основу. Так, за несколько проколов наша голова уже вкрывается шерстью. И действительно, наче мы ее расфарбовали. А не покрили. До речі, шерсть у вас, я вважаю, дуже така м'яка. Якою вона має бути за якістю? Можливо, якась спеціальна назва є у цій шерсті? Ну, в даному варіанті у мене гребенна лента. В принципі, для ігрушок використовується кардачос. Вона більш така пориста, напоминає структуру синтепон, вату по своїй структурі. Вона краще укладається. Це шерсть пригодна для мокрого валяння. Просто мені потрібен був ось зараз такий цвіт. А, тобто заради кольору ми трошки потерпимо. Під руками нічого не було другого. Я бачу, що у нас з деякими такими меланжевими переходами, тому що десь проглядується коричнева з нашого
рідкого молочного кольору. Це мартишка, вона немножко... Це нам надає трошки рельєфності на обличчі. Так, ми знову нариваємо, прикладаємо. До речі, носик ми зараз не закриємо, тим, що ми його накрили. Ми собі обозначили форму. І зараз ми її просто іголкою виводимо вже по тому, що ми собі представили первоначально. Досить гарно виходить у нас. Я хочу показати нашим телеглядачам, що поки що в нас виходить. Так, ми на камеру трошки повернемо. Якщо ви бачите, у нас виходить невеличка мордочка. Ось носик її, все. Ось очі, впадинки для очей. Ось підбородок буде виходити. Бо ж у нас навіть підборіддя буде. Губи ми також будемо просто проколюванням виводити. Ми наложимо немного більш темний оттінок шерсті. Зробимо губи. У нас є, я бачу, маленькі такі бісеринки, з них ми будемо вироблювати очі для нашої мавпочки. У большої обезьяни глаза вироблені ну, з допомогою валяння, а тут вона у нас маленька, тяжело дуже працювати в маленькому об'ємі. Велика мавпочка у нас коробка, а у маленької будуть чорні очі. Зробимо просто маленькі бісеринки. Мені здається, що навіть не підберіть, у нас зараз у мавпочки борода трошки росте. Ну, воно все так смотрится. Воно все поки так смотрится, поки не овалено. Ми шерсть поки тільки приложили. Тобто, це потрібно немножечко так посидіти, повозитися з іголочкою, для того, щоб було похоже більш-менш на гладку мордашку. Мені зараз нагадує це обличчя, кадр із мультфільму. Там, де було про іншопланетних створінь, у них також були такі губи. Да, іноді, коли починаєш робити, совершенно невообразимо виходить в началі лица. Я також вже долучаюся до вас, дорогі телеглядачі, я так збоку спостерігав і все ж таки вирішив підійти поближче, хочу також побачити. А також хотілося б сказати, акцентувати увагу на тому, що ви бачили номери телефону, можете звертатися, скажімо так, до майстра. А також у нас є така невеличка мавпочка, яку ми маємо можливість розіграти серед телеглядачів. Правильно кажу? Да. Правильно. Ось ця красунька, друзі, подивіться. Який хвостик. Да, хвостяка класний. Показую зараз. Дивіться, хвост такий довгий. Отож, такий, з таким хвостиком, з такою красивою мордопесією. Мені дуже подобаються тут отримати лапки та вушка. Вони дійсно, коли до них їх береш до рук, наче справжня мавпіча. Отож, дорогі телеглядачі, у вас є можливість зараз зателефонувати за номерами до нашої студії 76-102-42, код міста Миколаєва 0512. Якщо ви телефонуєте не з міста Миколаєва, або ж телефонуєте з мобільного телефону, телефонуйте, розкажіть, будь ласка, нам про те, як ви святкуєте Новий рік, або як плануєте його у цьому році святкувати, можливо, якось нетрадиційно, незвично, і отримаєте ось таку мавпочку. Отож, телефонуйте, у вас є така можливість, номери телефону ви бачите зараз на екрані, поки дивлюся, дівчата щось виготовляють, продовжують виготовляти. Чуні, я навіть буду допомагати нашій майстрині, мені довірили таке діло, я сподіваюся, що я не підведу. Я теж сподіваюся, вірю в тебе. Мені цікаво, яким швом мені потрібно, ось так, просто ось так. Спеціальним швом. Я вот сколола здесь. Угу. Значит, мы сейчас сделаем обрамление из меха для мордашки этой маленькой обезьяны. Выкроили детали, кусочки головы, угу. То есть лобная часть, затылочная часть. Вот так, так я роблю, правильно? Да, и вот через верх угу. Вы сшиваете. Все зрозуміло. Так, поки наші телеглядачі телефонують до нашої студії для того, щоб отримати цю дивомавпочку, символу прийдешнього року. Я хочу вас також так з боку все ж таки сфотографувати, тому що пам'ятаємо, що у вас є можливість, дорогі телеглядачі, зайти на наші соціальні сторінки в соціальних мережах, ВКонтакті, Фейсбук, а також в Ніколаєві інфо, інформаційний портал телеканалу Миколаїв, і переглянути усі позаштункові подробиці, де ви також можете побачити фотографії наші з гостями. А знаєш, що до мене прийшла тільки що ідея? А давай зробимо конкурс. У кожного зараз вдома з'явилася ялиночка. Нехай наші телеглядачі сфотографуються вдома з ялиночкою, надішлють нам фото, і ми за це дамо найкращі ялиночки та найкращому власнику цієї ялиночки подарунок. От, чудово, я хочу сказати. Ну, а такий подарунок, як ця мапочка, ви маєте можливість отримати просто зараз. Так, що ми далі робимо? Тому що я прийшов спостерігати.
Сейчас будем пришивать глаза. Я подожду иголочку. А потом оденем одежду на голову. Потом сделаем ушки. Можно параллельно, если есть еще одни руки, можно делать туловище. То есть, опять-таки, мы сделали вот тройку вот для серединки туловища. Это животик, животик и спинка. Чё, ты казав, что ты на машине умеешь, и вышивать, и умеешь. Докажешь? Ну, давай, еще требуется. Ну, сейчас я дам иголочку, можно сшивать. Зараз мы тебе дам иголочку, и ты попрацюешь трошки на благо держави. Зробиш мавку чисті. Не знав, Інна, що ти держава. Так, Вітюню, я для тебе власна держава. Не так. Будеш мене слухатись? Все. Тримаєш покарання. Так, отож. На лапки ми робимо прямоугольні такі, викраюємо полосочки. Точно так же шиваємо їх по лінії. От іголочка. До речі, я хочу сказати, що це дуже весело робити мавпочку, тому що одразу уявляєш, ти робиш символ прийдешнього року, мавпочка тобі за це може буде, скаже дякую, і тобі пощастить у 2016-му. Ну, ще дуже приємно працювати з шерстю, оскільки вона натуральна і дуже комфортна, уютненька. Так, що шивати? Туловище. Так, повністю по всьому. Так, по кругу. Ось тут трохи задня частина більша, тому ви її чуть-чуть розбираєте. Має бути так? Так, так. Угу. Друзі, ми продовжуємо виготовляти ось таку гарненьку маленьку мавпочку за допомогою шерсті. Яку ви зараз, до речі, маєте можливість отримати. Так, телефонуйте нам за телефоном, який ви бачите на своїх екранах, для того, щоб виграти цю маленьку мавпочку, символ прийдешнього року, і вона дійсно принесе вам щастя. Дивіться, як вона гарно робить ручками. 76-92-42, нагадую номер нашої студії, 0512, код міста Миколаєва. Телефонуйте, отримайте мавпочку, навіть якщо ви не з міста Миколаєва, не бійтеся, друзі. Я зараз ось допомагаю. Трохи зшиваємо елементи. Я також трошки допомогти і зроблю зараз оченята нашій мавпочці, маленькі чорненькі оченятка. Ось так ми її пришиваємо і сюди, так, як я розумію. Да. А я ще зроблю лапи. Ми всі втроєм дружно, швидко, я думаю, успіємо закінчити. Так, у мене питання. Мені виводити куди потім оголочку? А тепер вторую оголочку, во вторую глибину сюди. Ось так. І потягнули. Пришивайте вторую біселянку. Так, не вистачило мені. О, в нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, вітаємо вас. Вітаємо вас. Добрий день. Доброго ранку, як вас звуть, представтеся? Анна. Вітаємо вас. Отож, я так розумію, що ви за мавпочкою. Так, я за мавпочкою. Розкажіть нам, будь ласка, як зустрічаєте Новий рік, або як плануєте в цьому році його зустрічати? В цьому році ми Новий рік зустрічаємо вперше з моїм мужем, тому що ми тільки в цьому році познайомилися, і через 4 дні після знайомства він зробив мені пропозицію. Ну, от ми в скорості, мабуть, в течение місяця поженились і ждемо вже маленьку обезьянку к следующему году. Класно, хочу сказати. Ну що ж, ми даримо вам з удовольствием эту обезьянку, конечно же. Якою, надеемся, что она принесет семейное счастье вам, конечно же, 100%, потому что она хозяйка следующего года. Спасибо большое за то, что смотрите нас. Ну и, конечно же, получайте подарок. Оставайтесь на линии, оставьте свой контактный номер телефона, чтобы мы могли связаться и передать вам эту мартышку. Спасибо большое. Так, друзі, а ми вже вдягаємо наче перуку на голову нашій мавпочці з допомогою голочок. Ось так. Як там? Що там, Вітюні, як твої справи? Майже дошив, ще зараз мені треба. Ти вже майже дошив? Гляньте, я хочу показати. Ось така гарненька мавпочка. Чимось вона мені когось нагадує. Ти не думаєш, Вітюню? Інусь, гай ти, да? Викопана. Класна. Ви спеціально, да, набивали, щоб на Інусі було схоже? Та ні, то мені случайно було. А ну правильно, ви ж поруч стояли, найближчий образ це була Інуся. Ой, Вітюню, Вітюню, ну я думаю, що у наших телеглядачів з уявою набагато краще, ніж у тебе. І якби вона була кучерява, я б сказав, що то я. А так ні. Ну ми можемо поміняти парік. Ой, не треба. Так гарно зараз
І ну все, ми якщо то краще іншу щось. На цій гарній ноті, зробивши ось таку маленьку гу, ми будемо продовжувати зараз робити і тулище для нашої мапочки. Ми можемо... Так, але, на жаль, ефірний час не дозволяє нам так розігратися, не можна розтягнути його як резину. А дякуємо за те, що ви були разом з нами. Я думаю, що ви всі розумієте, що ми дружна команда, що все в нас добре, любимо один одного, все буде прекрасно, все буде добре.